Христос Воскрес, дорогі браття і сестри. Нині я викликаний на допит по справі, підозра, яка мені виставлена поліцією під тиском спецслужб. Ми йдемо на цей суд, як на суд Божий, бо ми розуміємо, що винуватим я себе не визнаю. Ніколи в своїх проповідях я не розпалював міжконфесійні відносини, ніколи не ображав нікого, але єдине, що робив і буду робити, захищав канонічне православ'я в Закарпатті, 1150-літнє православ'я. І ми розуміємо, що такий час настав, що, як говорили наші древні русини, говори за ся, говори за себе. І ми говоримо за себе, захищаємо свою православну віру. Ми бачимо, що неправославні люди нині дуже агресивно ведуть себе. Ми скорбимо, що захватують монастирі, храми. Ми скорбимо, як веде себе поліція в Києві. Ужас надвигається на людей, що створиться у нашій країні. Ми віримо, що у Закарпатті наша поліція і спецслужби будуть хоч на голову вище від київської, щоб не наводити тільки ганьби і позора на нашу державу Україну, яку я особисто будував, організовувавши на референдум 91-го року, а сьогодні молоді хлопці прийшли до влади і готові нас просто депортувати із держави, із рідної землі. Всім нагадую, я стою на русинській землі, яка в складі України, а тому хотілося б знати, подивитися в очі тому, хто би посмів навіть подумати, щоб корінного русина із русинської землі, яка є Закарпаття, планували би депортовувати мене і моїх вірних дітей Божих, православних, канонічної церкви. Ми в 1945 році вийшли з сербського патріархата і вийшли в склад Руської церкви. І нам тепер сьогодні оту добру справу нами зроблену нашими предками роблять у вину. Ну якщо ото велика вина, біда, ми тоді вертаємося знову в сербський патріархат і не хочемо тоді мати нічого спільного із гонителями церкви або із розкольниками. Тим більше ми поважаємо всі релігії, але не розділяємо їхні віри. І на то маємо право, і обов'язок маємо на то. І ще, ми розуміємо, що гоніння не закінчиться скоро. Значить, треба нам так важливо знати, щоб і тут бути дітьми Божіїми, вірними церкви, бути готовими до любого, що буде нас, можливо, гоніння ще будуть ужесточатися. Держатися канонічної церкви, Української православної церкви, якій нам комфортно, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, а де у нас у Закарпатті митрополит Феодор Мукачівський-Ужгородський і єпископ Марк, митрополит Марк, Хуський і Виноградовський. Держіться, браття, мира вам і благословення. Христос воскресе, воістину воскресе. Христос воскрес і православна віра переможе.